Доброго ранку, Україно! Ми вітаємо усіх, хто приєднався до ефіру телеканалу АТР. Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цареградська. Сьогодні, у цей понеділок, ми будемо говорити про багато цікавих тем, зокрема про те, що сталося на цих вихідних. А саме в ніч на 28 жовтня у Києві у нічному клубі «Югенд Хаб» сталася облава, де затримали правоохоронці, затримали відвідувачів клубу. Було багато затримань, зокрема, саме затримання сталося о 2-й ночі, і резонансним воно є тому, що безпосередньо в затриманні там були вилучені наркотики, а після того частину затриманих відправили до військкомату. Аби обговорити цю ситуацію, ми запросили в нашу студію юриста, представника юридичної компанії «Міллер» Масі Наєма. Масі, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, власне, декілька слів. Розкажіть, будь ласка, тому що є вже інформація про те, що частина затриманих уже відпущені, вони вдома, правильно? Так, з військкомату всі відпущені і вже всі вдома. Наразі, наскільки я знаю, декілька людей пройшли медкомісію, ну а декілька людей будуть оскаржувати те, що з ними сталося взагалі. І далі вже будемо дивитись по процесу. Розкажіть дещо детальніше про ситуацію, що склалася, тому що насправді зазначалося, що було дуже багато порушень з боку правоохоронців під час затримання, і взагалі чому, власне, це затримання відбулося? Що такого неправомірного було тоді у ту ніч у нічному клубі? Знаєте, зазвичай поліція так завжди робить. Що вона робить? Вона порушує певні норми процесуального кодексу, яким чином вони не надають документів, чому вони прийшли, або надають їх пізніше. Так само відбувається з понятими, тобто вони так само приходять з ними, або це їх якісь знайомі, або ті люди, яких забрали з вулиці. І обшук відбувається з порушенням норм, потім обшук самих людей теж відбувається з порушенням, тому що це заборонено, якщо не передбачено самою ухвалою слідчого судді. Після того, як закінчується обшук, то вони мають вони мають скласти протокол, мають дати на підпис. Тобто, всі ці процесуальні норми, вони були знехтувані. Чому? Мені здається, що ми перший раз, коли ми допустили таке взагалі в нашій державі, то воно повторювалося ще декілька разів. Але саме цей випадок, чим він гірше, ніж те, що відбувалося до цього моменту, ті роки, те, що, перше, хлопців реально били, це є неправильно, неприпустимим. Якщо вони навіть наркомани, або там не знаю, там п'ють, або збігають від призову, але це все має бути доведено через суд, або там якимось чином встановлено, що це саме ті особи. В будь-якому разі не передбачено, що їх будуть бити, а те, що відвезли в військкомат, це, знаєте, це вже в цирк. Я розумію, що якщо ми це пропустимо, якщо суспільство це допустить, далі буде гірше. Це буде точно гірше, і зі слів деяких представників Міністерства внутрішніх справ або там друзів міністерства і міністра, я розумію, що це для них нормально. Тобто вони бачать, знають, що закон вони порушують, але вони нам кажуть, що готуйтесь до гіршого. Ми в правовій державі. Ми так бачимо правову державу. Варто зупинитися на тому, в принципі, розібратися, якщо сталося таке затримання, взагалі, якщо туди приїхала поліція, для цього мали бути якісь причини. Як це пояснюють правоохоронці? Ви знаєте, я думаю, що причини дійсно були. Мені здається, що дійсно можуть бути причини. Більше того, я впевнений в тому, що те, що відбувається з розповсюдженням наркотиків, це треба дуже чітко контролювати, щоб не відбувалося цього розповсюдження. Але ми трохи, знаєте, ми ж з вами розуміємо, всі люди розуміють, що це відбувається не в клубі, в першу чергу. І клуб це вже є наслідком, не саме клуб, а люди, які там приймають наркотики. Це вже є наслідком того, що правоохоронці не виконали свої функції. Тобто клуб – то є музика. Хочете ви цього, не хочете. Якщо музика заборонена, забороніть, будь ласка, клуби. Якщо музика не заборонена,
то працюєте з клубами, затримуєте тих, хто розповсюджує. Це обов'язково, це правильно, мені здається. Бо я дуже проти наркоманії і наркотиків. І якщо в них були такі підстави, треба було діяти на підставі Кримінально-процесуального кодексу. Якщо вам не подобається той кодекс, змініть, будь ласка, його. Але якщо написано, то це не декларується законом. Він зобов'язує так діяти. А чому тоді у діях правоохоронців були аж такі радикальні насправді методи? Чому дійсно вдавалися до побиття? Є інформація про те, що забрали навіть якесь майно там в вигляді ноутбука, фотоапарата, щось таке, планшет навіть. Забрали телефони, да, дійсно пропала купа майна у самих відвідувачів. Чому так відбувається? Тому що в них є впевненість, що це не буде покарання. У правоохоронців. Тобто правоохоронці впевнені, що в них не будуть покарання. Я розумію, що це якась провокація, тому що дійсно, що після цього всього ми мали вийти і сказати, що, що це відбувається. Я щойно до вас їхав на ефір, і я проїжджав повз Майдан, який утворився біля Верховної Ради. І суть в тому, що я розумію, що може це якось пов'язано, може це нас знову провокують на якісь, не знаю, мені здається, що це неправильно взагалі. В такий час, коли і так вже дуже все, знаєте, напружено в суспільстві, зробити таку річ неможливо було б просто так. Це треба або взагалі розуміти, що їм точно нічого не буде, або це зробити навмисно через якусь провокацію. Це були звичайні патрульні чи якийсь спецпідрозділ? Хто взагалі діяв? Свідки кажуть, що були хлопці і в військовій формі. Я так думаю, що вони плутають, може, Нацгвардію з кимось ще. Були хлопці із поліції. Єдине, що точно кого не було, це патрульної поліції. Слава Богу, не було, тому що це що хоч якась надія є, що все нормально. І були ще якісь люди, яких вони не можуть встановити. В чорній формі якісь, тобто, в принципі, дали ухвалу про обшук тільки в кінці. Тільки в кінці люди зрозуміли, одна особа зрозуміла, що взагалі відбувається. А скільки всього було затриманих? Є інформація 32 особи, потім нібито у ЗМІ було про 50 затриманих. Якась кількість з них це є неповнолітні і ті, яких відправили до військкомату, то хочеться зрозуміти дійсно, яка кількість людей де знаходиться. Декілька осіб було затримано і відвезено на Герцена. Наскільки мені відомо, це було 2 осіб, безпосередньо ті, що до нас звертались. Потім декілька осіб, в мене теж інформація, що 32 особи, але десь ввечері суботи було відомо, що там залишилось 17. Четверо взагалі відмовлялося давати якусь інформацію, і нібито вони добровільно захотіли залишитись в військкоматі. Можливо, вже це так. І на ранок неділі, мені здається, що було десь 4 людей, дійсно там так і залишилось. Остання людина вийшла у неділю десь о 3-й. Тобто люди прийшли в п'ятницю відпочивати, а на волі опинилась людина в неділю. Я не знаю, яким це нормами, якого кодексу взагалі це передбачено. Тобто, давайте зрозуміємо, чи мають взагалі повноваження поліція доправляти затриманих у військкомат? Насправді, це питання таке, в принципі, це те, чому нас ця тема і зацікавила. Тобто, виходить тепер, куди не приїде підрозділ поліції, можна затримати людей, якщо вони є військовозобов'язаними, то доправити їх до військкомату, незалежно від того, яке правопорушення вони скоїли. Суть в тому, що ми просто впроваджуємо захист за допомогою Юскутум і Ксенії Проканої. Вона вже це казала про те, що військові вважають, військкомат вважає, що якщо був призив на підставі наказу президента, то нібито люди мають вже зобов'язані прийти, якщо є наказ. Але не передбачено, щоб поліція приводила кудись людей, якщо вони не в розшуку. Якщо в них не знайдено якихось речей, які пов'язані з кримінальною справою, по якій йде обшук. Тобто те, що зробила поліція, вони знають, що це зробили неправильно. Вони кинули просто, знаєте, цю справу кинули на військових, і військові тепер мають якимось чином викручуватись.
Наскільки я знаю, то представник омбудсмена Михайло, він теж казав про цю справу. І з його слів мені було відомо, що взагалі вони вважають, що будь-які накази самого військкомату або там і навіть головнокомандуючого, так далі, вони обов'язкові для навіть цивільних і таке інше. Він правий, що це не може бути правдою, тому що те, що стосується військових, не каже, що стосується військкомату, таке інше, воно стосується саме військових. Люди, які призвані, ще не військові. І якщо людина не отримала, а до речі, це друге питання, що деякі люди взагалі не отримували повісток, і одна людина взагалі була з Сімферополя, здається, і цей хлопець, наскільки мені відомо, до нього викликалась, здається, швидка. Ну, суть в тому, що в будь-якому разі він не міг отримувати ту повістку. Тобто, яким чином поліція визначила, що він точно там не хотів іти за призовом, не зрозуміло. Це припущення поліції. Ви, я так розумію, ви представляєте інтереси затриманих. Скільки людей ви представляєте? Які це справи? І, власне, що буде надалі? Будуть оскаржувати це все? Що будуть робити? По першому питанню, я тільки сьогодні вночі приїхав, і адвокати, з якими мені відомо, вже 5 людей, наші адвокати представляють інтереси. З приводу інших людей, в мене купа ще листів на пошті, і якщо люди нас дивляться, які там були, то ми сьогодні вже все розберемо і будемо дивитись, мабуть, що десь людей 10-15 точно буде тих, кого ми будемо представляти. Мабуть. З приводу того, що будемо оскаржувати, дійсно будемо оскаржувати, і будемо оскаржувати таким чином, що ми хочемо знайти кожну особу з правоохоронців, хто там був на місці, хто давав наказ, яким чином це відбувалося і хто давав наказ відвозити в військовий комісаріат, хто в військовому комісаріаті приймав їх, на підставі чого їх отримували. Тобто всі ці обставини ми будемо поступово працювати за цим, тому що треба, щоб ми всі зрозуміли, що навіть малесеньке порушення наших конституційних прав призведе до свавілля, в принципі, правоохоронців. Ну, а чи не оцінюєте ви ось цю ситуацію, зокрема, тим чинником, тим фактором, який вже показує про існуюче свавілля і, власне, як з цим потрібно боротися? Мені здається, що в першу чергу треба боротися кожній окремій людині, в принципі, як це стосується будь-яких питань в державі. Тобто кожна окрема людина має зрозуміти, знати свої права. Після того, як вона знає свої права, вона може їх захищати. Я думаю, що нам треба в голові якось, знаєте, перемкнути, що так неможливо. Бо в мене кожного разу після таких речей, в мене в голові, знаєте, я просто не можу собі уявити, і в мене перша реакція емоційна. А потім я розумію, що емоція, в принципі, вона не допоможе в цій ситуації. Тому треба, мені здається, в першу чергу кожній окремій людині, яка читає це, знає про це, просто хоча б бодай зрозуміти, що це неправильно. Прийняти, що навіть якщо там були наркомани, там навіть якщо, ми припускаємо, що в нас є презумпція невиновності, хоча вона має бути, але для поліції ми припускаємо. І в цій ситуації люди, які там знаходяться, вони на їх місці можуть бути будь-хто, будь-чиї діти. І навіть я ходжу іноді в клуб, і я розумію, що це нормально. А з приводу того, що, знаєте, в наш час неможливо там ходити в клуб і таке інше, я сам воював, я точно знаю, що в мене була ціль захистити те, що мені близько. Якщо мені близьке те, що я приходжу в Київ, я розумію, що тут люди для того і живуть, аби бути подалі від війни. Ми для того і воювали, щоб люди тут були подалі від війни. А коли нам кажуть, що не можна цього робити, так давайте тоді всі разом з Києва виїдемо туди на АТО і тоді зробимо там свої справи і повернемось назад. Бо я не розумію тоді, яким чином жити. Отже, питання, щоб люди просто відокремлювали те, що, можливо, там є наркомани. І той факт, що там були звичайні люди, і про це поліція знала,
але знехтувала їх правами. Знаєте, мені цікавий насправді наступний момент. Давайте не будемо вдавати, що нібито український глядач цього не розуміє. Всі прекрасно знають, всі чудово знають, всі були у клубах і розуміють, яка там ситуація і з наркотиками, і з неповнолітніми. Я чудово пам'ятаю студентські роки, коли навіть моїм одногрупникам ще не було 18, 16, 17 років, і всі, звичайно, ходили святкувати День юриста у такі популярні заклади. Але давайте поговоримо, напевно, можливо, є якісь дієві методи, як зарадити розповсюдженню цих наркотичних засобів, як зробити, як контролювати, аби у клубах дійсно там не було дітей неповнолітніх. Якийсь контроль може бути з боку держави? Тобто, якщо вони за це можуть наказувати, то, напевно, вони мають це контролювати, якось цьому зарадити. Перше, це дуже важливо. Дійсно, тобто є люди, які п'ють, да? Є люди, які приймають алкоголь дуже багато. Вже є, так в світі повелося, що є якийсь культ прийняття наркотиків. Це неправильно. Якщо люди приймають їх, я думаю, що треба робити якусь загальну стратегію в державі, про якій в школах, в дитячих садках пояснюють, що дивіться, наркотики – це така-то річ. З вами фізично стає те-то. Тому, в принципі, ви зрозумієте, що якщо вам добре, то це нічого ще не значить, що це якісь фейкові речі. Добре, да? такі розмови, виховання – це так. Це перше. А друге, з приводу самих клубів, ми це пропонували з нашим клієнтом-клоузером, ми пропонували ще давно і наразі ще чекаємо, поки нам поліція скаже, да, давайте все ж таки ми будемо так робити, щоб просто була можливість правоохоронців працювати в клубах. Яким чином? Я це так бачу, що там представник, один-два представника нормальних, здорових, цивілізованих людини. Нехай там натовп цих поліції буде стояти там за місцем клубу. Не буде заважати людям, які не приймають наркотики, нормально там знаходитись. Якщо навіть людина прийняла наркотики, я вважаю, і закон це так само каже, що це не є правопорушенням. Отже, ці одна чи дві людини мають знаходитись в тому клубі і слідкувати за порядком. Якщо вони бачать, що щось таке відбулося, зупиніть, будь ласка. Все зупиніть, включайте світло, беріть цю людину, виводьте, і далі люди мають відпочивати. Бо це господарська діяльність. Всім здається, що клуби, це, знаєте, це щось таке фантастичне або якесь логово зла, знаєте. Тобто, все ж таки контроль з боку правоохоронців має здійснюватись, але помірно, скажімо так, і не влаштовувати облави і такі масові, показові. Якби була ціль запобігти тому, щоб було розповсюдження наркотиків, то вони б так зробили. Мені здається, що ціль не така. Бо вона не досягає такими методами своєї цілі, тобто поліція. Ми дуже вам дякуємо за вашу думку, за те, що ви до нас завітали. Власне, про це ми встигли поговорити у нашому першому блоці. Тобто, знайте свої права, аби вміти їх захищати. І вже за декілька хвилин ми повертаємося у цю студію і будемо говорити на міжнародні теми. Дочекайтеся.